Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про точність у слововживанні. Однією з найпоширеніших лексичних помилок є використання слова «даний» там, де його не має бути, скажімо, у даний момент, в дану мить, у даній ситуації. Хто і кому що давав? От як можна комусь дати момент, дати мить або дати ситуацію? Дати можна книжку, наприклад, книжка дана в тимчасове користування. Дати можна помаранч чи ще якийсь предмет. Тож уникаймо калькованих російських висловів «в даний момент» або «в даній ситуації». Правильно сказати «у цей момент», «у цю мить», ну або ж «цієї миті», «у цій ситуації». Тож у реченні «у даних умовах працювати неможливо» – лексична помилка. Треба сказати так – у цих умовах або в таких умовах працювати неможливо. Ось і все. Насамкінець лише додам. Дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян. Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було. Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці. Жодного будинку не було. Жодного. Але вони так хочуть повернутися в свої стіни. Повернешся у свою квартиру. Зробимо ще краще, ніж було. Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей. Вони мені довірили. Я не можу втратити сюди. Мосейчук плюс. Харків. Герой. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.